Поїхали на цьому уїбану, кажучи, калібану. А карта нова, йоп твою мать. 100 років не грав на ній. Ой-ой-ой. Карти не повторюються. Карти не повторюються. Подозрил сам. Талів? Я ж тяжу. Ну, типа да. І онлайн і упав, блін, а то грав нормально-нормально, тепер через сраку і онлайн, естественно, упав. Розходиться народ. 2 години ще залишилось стріма, не розбігайтесь. Що все буде добре. 180 мм пробиття на фугасах у Калібана. Лайвокс, ми перемогли відозі. Тичечки у мене є. Хотілося б дати пробой комусь. О, борсок мені дає. 370. І зламав мені башту. Викалове лампу, получаю я, зашибісь. Чи буде хтось приїжджати? Мабуть, так і ні. Буде, може, приїхати трошки вперед. І попробую з цієї позиції видати. Аж 100 урона дав, вау. Вау. О май гад. О май гад. Що, ти готов розчехлять? Восьмерки, дев'ятки, десятки. В основному десятки, але періодично бувають і восьмерки, як зараз, ось, наприклад. Я все-таки пробив його кудись. Йоп, ти Льову за 2 вистріла забрав. Ха-ха, сука. Це страшно, я вже. 947 дав. Мабуть, побачив, що я КД, чи що? Да, тільки я не побачив, що я тут можу бути. Бля, це було жорстко. Да. Мене наша команда просто радує. Ех, йо-моё. Яка де? Добре. Це ще 40 секунд мінімум. Або 50. А мені боля свертухи голдою дає. Йо-йо! Що-що? Кажу, довго вам там в бою? Та я думаю, ні, мене вже базу забирають. Я поняв, ще раз на восьмерочках катнемся. Капець, мене підйом хлібало прибиває. Знаєш, в мене тематика десятки. Це так, коли на десятки дуже швидко беру... Поняв? І того беру восьмерку. 15 секунд і буде 2 тички. Все, я це обсидіан відкисаю, дай. Ой, Боря. Спасибо.
Капец. А, мене пробиває обсидіан з підполом. Понятно. Непогано я видав. Да, тільки на карту подивись. Та я знаю. Боже, які вони тупі. Треба їхати до союзників максимально швидко. Повезло. Хто не ризикує, той не дає зайві тички. О-о-о-о, вкусняшка їде, ну. Зліва, зустрічай. Раз. Ару, другу єсть? Угу. Ай-я. Не пробив. Не пробив, собака лиса. От курва. 4000 дав на колебанні. Йо-моё. Можете сказати, що я збочинець, але мені щось подав, почав подобатися калібан. Ти збочинець. Ля. Думаєш? А мені нравиться. БЗ-166 живе весь бій, взагалі, я в шокі. Найс. Да. Так як я й казав, програли. Ой, але 4000 дав. 1800. Ти на чому граєш? На 114 СП. Щоб... Страдаєш? Чого? 4000 середньо. Ого. Ого. Ти вже перейшов на сервер, да? 4К, бля. Понекуда. 200 000 плюсом, оце сильно.